Велика мрія українців – мати все і нічого за це не платити. Цікава історія зараз розгортається навколо лікувальної води «Нафтуся». За радянських часів вона була безкоштовною, а інфраструктура навколо джерела у Трускавці утримувалась за рахунок санаторіїв та профспілок. Зараз, аби вберегти цілющі бювети, запровадили плату. Але, як завжди, розуміння цього питання – непроста річ. Тож, давайте разом розберемось, чи варто взагалі збирати гроші за лікувальну воду. Цей курортний комплекс у Трускавці може прийняти 428 відпочивальників. Проте сьогодні має лише 28 гостей. Плоди затяжного карантину та й новина, що «Нафтуся» відтепер платна, налякали туристів. Для санаторіїв це зменшення їхньої рентабельності. Сьогодні ми можемо підняти заробітну плату для людей, що має суттєве значення із-за того, що рентабельність діяльності в санаторній сфері дуже низька. Багато людей дзвонить до нас і питаються, у вас ціну на воду мінеральну підвищили, чи ввели платну воду в бюветах мінеральних вод. І ми намагаємося якось відповісти так, щоб не дати і позитивну відповідь їм, фактично воно так. З червня 1 літр мінеральної води у бюветі Трускавця можна купити за 8 гривень 80 копійок. Таке рішення ухвалили керівники ДЗОВ «Трускавецькі лікувальні води». Саме це підприємство володіє дозволом на видобування мінеральних вод із початку цього року. І одразу ж хотіли підвищити ціну утричі. Вони пробували зробити 27. Підприємство міста Трускавця написали колективну скаргу. Антимонопольний комітет заборонив їм робити необґрунтоване підняття цін, так як вони є монополістами. Місцеві та відпочивальники на платну воду реагують по-різному. Юлія приїхала із міста Дубно Рівненської області з двома донечками за лікувальною водою. Каже, в день на них потрібно 1,5 літра такої води. Нормально, аби були діти здорові, а там пару копійок тих ролі великої не грає, мені здається. В одній нирки хворі, друга теж хворіє трошки. То хочемо попити води, побачимо, якщо буде результат, будемо приїжджати. На антибіотики більше піде, чим на цю воду. Мене це не розстраює ні грамочки. Мене смущає очередь, звісно. Це не сильно дорого. Це копійки. Місцеві говіркіші. Наше суспільство не дочекалося того соціальний момент, коли можна пити воду за гроші. Павло місцевий, каже, п'є лікувальну воду регулярно, через кожні 3 місяці. І навіть привілеї від сімейного лікаря у вигляді призначення «Нафтусі» безкоштовно не гріє серце. Це буде 2 рази в рік, і то це буде бюрократична тяганина там і всякі, що людина не захоче пити воду цю. У 2000 році родовища, так само, як і санаторії, приватизували. Та угоду між власником води та готельно-курортними комплексами не підписували. Тож родовища з часом ставали збитковими. Коштів не вистачало навіть на ремонт бюветів. Тепер усі без винятку повинні укласти угоду, а відпочивальники платити за лікувальну воду. Мешканці самого Трускавця тільки при медичній потребі отримувати спеціальний пропуск від сімейного лікаря для лікування чи профілактики. Тоді для них «Нафтуся» і «Марія» безкоштовна. На мій погляд, це, скажімо так, відважує людей від курорту. Тим більше, що є нормальні механізми, коли санаторії та ті люди, які приїжджають, сплачують туристичний збір. Із цього туристичного збіру, якщо є така необхідність, можна сплачувати цю воду. Мені здається, це приниження гідності там містяни, не більше, не менше. Лікувальна вода, вона у великій кількості вона може шкодити, тому це безпосередньо має бути покази, протипокази, особливо зараз період епідемії. Ну, не може температуючих чоловік там, чи жінка заходити в бювет, собі розгулювати і так далі. Це саме буде все контрольовано під контролем медичного працівника. На обмеженій кількості мити посудину нафтусою – це неправильно. За ці кошти, каже мер, приватний власник родовищ зможе покращувати гідромінеральну базу курорту. З власниками родовищ ані щодо ціни, ані майбутнього використання цілющої поспілкуватися не вдалося. Коментарів жодних ми нікому зараз не надаємо. І з цієї причини, ви бачите, що йде будівництво.
ви бачите, що йдуть ремонти, встановлення систем і так далі. І всі журналісти ми відмовляємо будь-яких коментарів, тому що ми плануємо прочистити відкриття і зробити прес-конференцію. А щодо побоювань санаторіїв, щодо втрати рентабельності, якщо тариф таки збільшать до ймовірних 20 гривень за літр, міський голова каже, не варто хвилюватись. Вартість лікувальної води нафтуся в структурі, наприклад, денного перебування гостя, чи в санаторії, чи в готелі, пансіонаті, вона приблизно 1/100 того, що він витрачатиме. Досвід платної лікувальної води є й у сусіднього Моршина. З 2008 року там 1 літр води коштує 45 гривень. А у Європі, наприклад, у Польщі, це курорти Бузько-Здруй, Солєт-Здруй, де також лікувальні води. Окремо вода не купляється, але все включено у вартість путівки.